Подібні унікальні операції стають буденними для лікарів. Ще один приклад – остеоінтегративне протезування. Унікальна технологія, яка вже набирає обертів у нас в країні. Власне, що це? Чим ця технологія відрізняється від звичайного протезування? Про все це ми поговоримо зараз із Олександром Галузинським, головою Української асоціації остеоінтегративного протезування України. Я вас вітаю, пане Олександре. Вітаю вас. Отже, для початку розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що таке остеоінтеграція, які її переваги порівняно з традиційними методами протезування? Остеоінтегративний протез – це протез кінцівки, який вживляється в кістку. Ця технологія розпочата нашими колегами в Швеції і вже існує в світі з 1990 року. В світі зроблено декілька тисяч подібних операцій. На даний момент ми навчаємося у наших закордонних колег і вже почали перші операції робити в Україні. Це не панацея, це не вирішення всіх проблем, пов'язаних з протезуванням. Проте в деяких випадках тільки остеоінтегративне протезування може допомогти пацієнту. Розкажіть, будь ласка, як цей процес відбувається, як довго триває реабілітація після такої операції, які, можливо, найбільш поширені помилки, оскільки це нова, я так розумію, відносно для нас технологія, стосовно там процедури цієї остеоінтеграції серед медичних фахівців, серед пацієнтів? Ну, взагалі, остеоінтеграція, суть цієї операції полягає в тому, що ми залишкову кістку ампутаційної кістки кукси вводимо спеціальний штифт, так званий імплант, який надійно фіксується там і з часом розтає. В світі є дві хірургічні техніки. Одноетапно, це коли вставляється цей штифт, і до нього прикріплюється перехідник, так званий абатмент, який виглядає з тіла назовні і до якого приєднується протез, екзопротез, зовнішній протез кінцівки. А є двоетапна. Двоетапна, коли робиться два оперативних втручання. Коли під час одного першого оперативного втручання встановлюється імплант, рана повністю заживає, а через 3-4 місяці ставиться перехідник і можна вже розпочинати реабілітацію з протезом. Ми навчаємося в шведського лікаря Рікарда Бронемарка, це професор, піонер цього напрямку. Він вважає, що двохетапна хірургічна техніка більш надійна. І ми з ним, в принципі, погоджуємося. Крім того, ми вважаємо, що для наших пацієнтів, для військовослужбовців, у яких високий ризик інфекції, така двохетапна техніка, напевно, буде оптимальною. На даний момент ми вже прооперували 7 пацієнтів. І найближчим часом розпочнемо їхню реабілітацію. Реабілітація буде тривати декілька місяців, тому що на цей імплант, який знаходиться у кістці, навантаження треба давати поступово. Рекомендовано давати близько 10%, збільшувати на кожні 10% кожен місяць навантаження. Для того, щоб, знову ж таки, імплант добре вліз в кістку і не розхитався. Які існують найбільші якісь виклики, можливо, труднощі, з якими пацієнти можуть стикнутися під час адаптації до цього процесу? От про один з них ви згадали. Чи існують якісь обмеження, можливо, для пацієнтів? До нас звертаються пацієнти, які не можуть користуватися звичайними протезами. Як правило, це коротка кукса, це проблеми з м'якими тканинами. Якщо пацієнт задоволений звичайним протезом, нема необхідності йому робити остеоінтеграцію. Тож, основна складність, через яку проходить пацієнт, це власне оперативне втручання. Не всі пацієнти готові знову лягати на операційний стіл. Не всі пацієнти знову хочуть подивитися в лікарню. Тому ми нікого не переконуємо, ми проводимо багато розмов з пацієнтами, ми самі повинні переконатися в тому, що саме ця технологія, саме ця операція необхідна даному конкретному пацієнту. Тобто, якщо говорити про пацієнта і про складності, через які він має пройти,
Це, напевно, саме оперативне втручання і ризики, пов'язані з ним. Щодо вартості, наскільки ця процедура дорожча, ніж звичайне протезування? І чи є якісь програми фінансової підтримки, скажімо, для ветеранів або для якихось інших пацієнтів от саме щодо цієї методики? Остеоінтегративне протезування вартості складається, грубо кажучи, з двох частин. Це вартість самого хірургічного втручання. Мається на увазі потрібні матеріали, антибіотики, антикоагулянти, все те, що використовується під час звичайної операції. Але саме дорогим тут є, власне, імплант. Це дуже технологічний медичний виріб, вартість якого сягає близько 30 тисяч євро. Зовнішня частина, зовнішній протез, в залежності від марки, в залежності від виробника, він не відрізняється від звичайного протезу. Тобто такий же самий протез зовнішній, як і при звичайному протезі з коксоприймачем. Ми можемо поєднати протез фірми німецької Ottobock або Osu ісландської, тобто то вже не принципово. Тобто, друга частина запитання, я не зовсім зрозумів. Чи є якісь програми для ветеранів? Щось оплачує держава чи ні? На даний момент ми використовуємо ті можливості, які нам надають благодійні фонди. Якщо говорити про наш центр, центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки, нам дуже допомагає фонд «Центр спасіння життя». Ще є декілька фондів, які з часом, можливо, приєднаються до нас. Але ми розуміємо, що за допомогою благодійних фондів ми не зможемо надати ту кількість, таку допомогу, такій кількості допомогти пацієнтам, якби була державна програма. Тож ми теж ведемо певні перемовини із державними діячами для того, щоб, можливо, така програма найближчим часом була створена. А якщо говорити про якість життя після протезування, як ви оцінюєте вплив остеоінтеграції на майбутню якість життя пацієнтів, порівняно, наприклад, з тими, у кого звичайні протези? Вона значно покращується. Ми бачимо пацієнтів, допустимо, з короткими куксами плеча, яким замовляється, робиться дуже дорогий зовнішній протез, навіть там з електричним ліктем. Пацієнти не користуються ним, тому що це досить масивна така штука, яка вдягається на всю ділянку, на пліччя, і рухів плечовому суглобі немає, він важко такий протез носити, і не дивлячись на те, що це сучасний протез, який добре підібраний, і він у них стоїть вдома як сувенір. А ось інтегративний протез дозволяє повноцінно користуватися тим протезом. Так само і з нижньою кінцівкою. Є і ще певні переваги, якщо ми говоримо про нижню кінцівку. Справа в тому, що навантаження на такий протез йде зразу на кістку. Пацієнт, який ходить на такому протезі, він відчуває на рівності поверхні. Тобто, якщо він наступає на камінчик, він відчуває, що він наступив на камінчик. Тому що навантаження йде зразу на кістку, кістка нервується і нервується суглоб, наприклад, кульшовий, який знаходиться вище. Це в медицині називається пропріорецепція або кістково-суглобове чуття. Коли після протезування воно відновлюється, це дуже важливо для пацієнтів. Якщо загалом говорити, яким ви бачите в нашій країні майбутнє цієї остеоінтеграції, якщо брати в контексті загалом розвитку медичних технологій, інновацій в нашій країні? Наступним кроком в остеоінтегративному протезуванні є біонічне остеоінтегративне протезування. В основному мова йде про біонічне остеоінтегративне протезування верхньої кінцівки, коли не тільки протез вживляється в кістку, коли в м'які тканини вживляються електроди, м'язи та нерви. І таким протезом людина може користуватися свій дом.
Тобто вже такі наробки в світі є, і ми постійно спілкуємося з нашими закордонними колегами, їздимо до них, навчаємося. І ми бачимо в Україні цей напрямок так само добре розвинути в майбутньому, як і за кордоном. Крім того, наші спеціалісти нашого центру, лікарі, і наукові співробітники, вони прагнуть до того, щоб приймати активну участь в таких розробках. Угу. Я вам дуже дякую за цю розмову, що приділили нам кілька хвилин свого часу. Я нагадаю, це був Олександр Галузинський, голова Української асоціації остеоінтегративного протезування в Україні. Дуже дякую вам.